Впервые с 1945 года территорию России атаковала армия другого государства. И, скорее всего, очень многие наши населенные пункты могут превратиться вот во что превратился на сегодняшний день, там, Волчанск, Чесовьяр. Здоровья з міста Суджа. Новини у нас такі. Місто контролюється Збройними силами України. В місті спокій. Всі будинки, всі міста цілі. Стратегічний об'єкт «Газпром» в місті Суджа контролюється 99-м механізованим батальйоном 61-ї окремої степової бригади. Всім мирного неба! Слава Україні! Конкретно що там происходит? Впервые з 1945 года Российскую Федерацию, территорию России атаковала армия другого государства. То, что до этого происходило на Белгородчине, многие так говорят, что нет, это не впервые, у нас уже что-то подобное было там на Белгородском направлении, это не так. То, что происходило на Белгородчине, это были диверсионные рейды, это были рейды всяких отшипенцев и негодяев, но это не была регулярная армия. Сейчас мы имеем дело с регулярной армией, с вооруженными силами Украины, которые перешли российскую границу, причем перешли российскую каноническую границу, как они сами ее называют, и, собственно, взяли под контроль там определенное количество населенных пунктов наших старых территорий, Курской области. Самые нехорошие варианты связаны с Курской атомной электростанцией. Естественно, я соглашусь опять с коллегами, есть в плане захватить Курскую атомную электростанцию. По крайней мере, они на это рассчитывали. Значит, что они могли бы сделать в этой ситуации? Допустим, предположим, они берут под контроль Курскую атомную электростанцию и предлагают нам снова вот эту вот схему обмена. Мы возвращаем вам Курскую атомную электростанцию, вы возвращаете нам Запорожскую атомную электростанцию. Для них Запорожская атомная электростанция такая знаковая история. Скажите, пожалуйста, у кого-нибудь из вас есть сомнения, что мы имеем дело с полными отморозками, которые действительно могут устроить какую-то атомную катастрофу в районе Курской атомной электростанции, то есть устроить какой-нибудь Чернобыль номер 2. Вот я, например, себя поймал, знаете, на какой мысли, когда пошли первые сообщения, и я понял, что это не какой-то там диверсионный рейд, а полномасштабная, собственно, военная операция украинской армии, да, в Курске. А на какой мысли я сам себя поймал? Я поймал себя на мысли, что, во-первых, я отказывался в это поверить, то есть я не мог понять логику этих людей. Но потом, когда, как говорится, пошло развитие, да, и пошли там сообщения о том, что люди уезжают там из населенных пунктов, что они там берут какие-то там наши населенные пункты, деревни там под контроль и так далее. Я поймал себя на мысли, что я вдруг оказался в психологическом плане, вот ровно в той же, как говорится, в том же состоянии, когда происходил наш отход из Харьковской области. То есть вот такой вот, знаете, вот какой-то психологический упадок, что ли. Ну что они делают? Они же хотят войти в населенные пункты и опять зашкериться по домам. Это же их излюбленная тактика, залезть там в эти дома, там устроить цитадель, как они говорят, да. А потом мы начинаем фабами и кабами, как говорится, уничтожать там все эти вот высотки, в которых сидят вооруженные силы Украины, там и дронами работаем. То есть, если им удастся закрепиться, допустим, в высотной застройке каких-то наших населенных пунктов, то, скорее всего, при уничтожении этой группировки, скорее всего, очень многие наши населенные пункты могут превратиться там в то же самое, ну вот, во что превратился на сегодняшний день там Волчанск, Чесовьяр. Да, выбирайте, как говорится, любой населенный пункт. Зараз Віктор Бобиренко до нас долучається, політолог, експерт бюро аналізу та політики. Пане Вікторе, доброго вам ранку. Доброго здоров'я вам. Пане Вікторе, Андрій вже сьогодні згадував це, але, власне, ще раз про цю тему поговоримо. Володимир Зеленський анонсував рішення, яке зміцнить духовну незалежність. Так якось завуальовано. Я не знаю взагалі, про що він мав на увазі. Духовну Пане Вікторе, от як ви розумієте, нам потрібно вже мати спеціалістів, ці слова про духовну незалежність, які можуть трактувати верховного слуги народу вислови, тому що вони стають туманними, але глибокодумними.
Ну, вони іносказательно люблять говорити, я думаю, спеціально налаштовують, щоб була якась загадка, щоб там, типа, ми підморгували один одному і казали, о, він щось знає, але військова таємниця. І от з таких от маленьких рисочок потім складається загальна картина, коли він каже, ну, ми придумаємо до листопада план, і по цьому плану буде мир. І думається, що ж це за план, що ж там записано, ну це якесь чарівне слово, що Путін потім гляне і скаже, твою ж дивізію, чого ж я раніше не знав про це, і, звісно ж, там, Володя, ми виводимо все війська, все, поки, мирний договір підписуємо, тому що у вас в плані я прочитав щось таке, що все, тут же і зразу. От для того, щоб в цей план повірили, треба багато маленьких натяків, які потім, можливо, і збудуться, да? Там, типа, там він підморгнув нам і каже, там, типа, буде там духовне зміцнення. Ну, скоріш за все, що у них, значить, вони десь набирають, вони прорахували, що набираються голоси за відміну московського патріархату в Україні, що, мабуть, будуть забороняти, буде якийсь переходний період, щоб громади церковні могли створити щось нове або влитися в ПЦУ, от, але хто вам сказав, що не зберуться тут їхні ж митрополити і єпіскопи з московського патріархата і там переназвуться, вберуть слово московський, але філарета будуть, ой, кажу, господі, цього Кирила, патріарха Кирила будуть поминати в своїх молитвах і далі, да, там, типа, а Мазепу анафемі придавати, да, як воно до цього було. От, але між тим там уже там зміцниться наша духовність. Я єдине, що переживаю, щоб Зеленський не переліз одного разу, не сказавши там українські скрепи, бо ми в русські скрепи бачили. Верніше, ми їх не бачили, ми про них тільки чули. Скреп немає, починаючи від самої головної скрепи, русські на війні своїх не бросають, яка колись там була озвучена Бадровим чи Багровим, як його там правильно. От, і багато інших там про духовність, про те. Ну, зміцнимо духовність, я абсолютно за. Я думаю, що Європейська солідарність, голос, там частина позафракційних, ну, які насправді вони християни тільки на Пасху там і на Спас, да, вони підголосують, і, значить, є якась там, можливо, голосів там 180 у слуг народу, яким теж по барабану, якщо це не боротьба за якісь, як казав Остап Бендер, денежні знаки, то їм по великому рахунку байдуже. Да, не голосуватиме ОПЗЖ за це, ну, вірні, ті дві групи, які тепер вони там мають, забуваю весь час, як вони називаються, от вони не голосуватимуть, тому що там є ідейні скріпоносці, які там за московський патріархат. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.